Вже говорили. На дорогі ліки ми часто покладаємо усі надії та не завжди отримуємо бажаний результат. Медики відзначають, часто медичні препарати недостатньо ефективні, бо не містять необхідної кількості діючої речовини, або ж взагалі викликають негативні наслідки. Серед усього різноманіття медикаментів дедалі частіше українці натрапляють на підробки, або ж купують ліки значно дорожче, ніж ті коштують насправді. На фармацевтичному ринку України превалюють препарати, які поступають за кордону. При нашій можливості фармацевтичної індустрії України, я думаю, що можна було б значно збільшити кількість випускає препаратів, які б могли б випускати Україна, і відповідно ми б мали значно меншу вартість тих медикаментів. За останні роки виросли на 20-25%. Мінімально виросли вартість медикаментів. Ліки, які імпортують в Україну, не оподатковуються. Цим користуються недобросовісні підприємці, вказуючи у декларації неправильну вартість медикаментів. Робиться спеціально. Ціна показується не така, як купляються ліки за кордоном. Ціна показується, були випадки в 15 разів вища. Значить, в зв'язку з цим підприємцю нічого не вартує показати високу ціну, тому що він податки і так не сплачує, є пільги. Але вже від цієї ціни він може зробити оцю надбавку, яку дозволяють зробити в аптеці. Наскільки я пам'ятаю, там 12% або до 30% на певні ліки. Причиною завищених цін може бути і велика кількість посередників, через яких проходять ліки на шляху від виробника до аптеки чи лікарні. Тернопільські митники перевіряють аптеки, звертаючи особливу увагу на дорогі ліки та їх походження. Значним кроком вперед стало оформлення більшості імпортних медикаментів, а це майже 60%, на одному митному пості «Київ-Східний». Привозити ліки з-за кордону в Україну можуть і самі люди – для себе чи рідних, за винятком тих, які заборонені для обігу в Україні. Проте і для дозволених медикаментів є обмеження. Дозволяється одному чоловіку на одну особу вести 5 упаковок ліків, тобто одного найменування. Або якщо людина має рецепт і згідно цього рецепту везе для свого лікування ліки, який виписаний лікарем. В Митному кодексі передбачено, що дозволяється ввести без оподаткування дитяче харчування дітей та хворих на фенілкетонурію або дитяче харчування, яке необхідне для підтримки хворих і яке не випускається на території України. Незнання законів не звільняє від відповідальності, нагадують митники. Порушників чекають штрафи та конфіскація товару. Раніше за товари, які возилися на митну територію України, наступала кримінальна відповідальність, на сьогоднішній день відповідно адміністративна відповідальність, але в той же час ми посилили саме питання, які пов'язані з штрафними санкціями, і питання щодо конфіскації таких товарів при виявленні тих чи інших товарів, які незаконно або поза митним контролем, або з приховування від митного контролю возяться на митну територію України.